Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка на цю годину дивіться далі у випуску. Руки геть від Обухівського лісу. Під Дніпром люди протестували проти будівництва ймовірної бази відпочинку. Звільнилась більш ніж сотня водіїв. Громадський транспорт Дніпра за 2 тижні червоної зони відчуває дефіцит кадрів. 115 стрижок за добу. У режимі нон-стоп барбери з Дніпра встановив рекорд України. 10 тисяч гривень на добру справу. Юні хокеїсти дніпровського клубу «Ягуар» винагороду за перемогу передали на лікування свого тренера. І тепер про це та інше більш детально. Руки геть від Обухівського лісу, поверніть ліс та озеро, геть від сосен. З такими гаслами на Полтавському шосе поблизу лісу сьогодні зібралися мітингувальники. Місяць тому на цьому місці з'явився паркан, що став перепоною до зони відпочинку з озером. Місцеві кажуть, подейкують, що там планують будувати елітну базу відпочинку. Чи так це насправді? Розбиралася наша Анастасія Вільхова. На годиннику 9:00, холодно та вогко. Та мітингувальників це не лякає. Серед тих, хто захищає Обухівський ліс, і дніпрянка Тетяна. Жінка ще з дитинства ходила із сім'єю до цього лісу відпочивати. А тепер, коли в неї забирають частинку дитинства, вона обурена. Готова йти до кінця, щоб і її двійко дітей мали спогади про прогулянки поміж сосен. Ми всі дуже шоковані тим, що у нас забирають природні блага, які ми завжди користувалися. Я з народження тут проживаю, ми завжди ходили сюди з мамою, збирали гриби. І виходить так, що своїм дітям я не можу цього показати, елементарних якихось природних явищ, які в нас є. Після години мирного пікету активісти почали діяти кардинальніше. Вони на деякий час перекривали Полтавське шосе. Люди крокували пішохідним переходом по декілька хвилин і повертались на узбіччя. До нас ніхто не виїхав. Ми запросили керівництво, ми запросили державну владу, ми запросили хазяїв цього безладу. І до нас ніхто не прийшов. Ліс належить всім людям, може бути свободний доступ. Це така прилічна людей, які відповідальні за це, які можуть прийняти рішення по відміні, щоб до них ця інформація дійшла, щоб вони побачили, що люди проти. Хто саме огородив територію – невідомо. Цього не знає навіть охорона. Принаймні, так каже. Але сторожа зазначає – пускають до лісу всіх охочих. Щоправда, доки не встановлять шлагбаум. Хто хазяїн, я не знаю. Поки пускаємо, поки ж не закриті дороги. Ворота поставляться, але не будемо пускати. Хоча охоронці поки пускають до лісу, але кордони власники вже позначили. Посередині самого участка знаходиться озеро. Ну, як бачите, стовби поставили дуже швидко, сітку натягнули буквально от в останні 2 дні. Робочі працювали вночі, поки люди не стали їх підлавлювати, як-то шукати, щоб засняти цей момент, а потім навіть і почали днем уже в відкриту. Обухівські лісники знизують плечима. Кажуть, начебто все законно. Та зведений паркан та лінія електропередач – споруди тимчасові, а значить і будівництва поки що немає. Є довгострокове користування землями Державного лісового фонду. На 15 років виділені. Якщо будуть якісь порушення зі сторони користувача, з ним буде розірваний договір. Поки місце якихось нарушень при встановці цієї ізгороді я не побачив. Незаконної рубки не було, дерев'я не пилялись. В облдержадміністрації кажуть, 13 гектарів землі на довгострокове користування були передані законно ще в 2020 році. Але орендарі зараз порушують умови. Підписаний договір. Договір на цей час порушений, як ми вважаємо. Тому ми будемо з цим розбиратися. Порушений в частині того, що паркани та інші будівлі на території або інші споруди повинні бути узгоджені з управлінням лісового господарства. Цього зараз нема. Ми отримали відповідь від управління лісного господарства. Активісти переконані, на цьому вони не зупиняться і будуть стояти за свій ліс з озером до останнього. Наразі збирають підписи мешканців. Вже є 2 тисячі голосів. В облдержадміністрації наголошують, якщо виявиться, що орендар має на меті звести базу відпочинку, то цим вже займатимуться правоохоронці. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поки одні ліс захищають, інші зелені легені планети розширюють.
Передостанній день жовтня люди по всій планеті висаджували дерева. До глобального проєкту «Greening of the Planet» долучилося і Дніпро. На території парку Новокодацьки висадили понад 150 саджанців різних дерев – горобину, дуб, клен, липу, березу, черемху, сливу. Озеленили і парк Сагайдак. Там висадили півсотні дерев. Молоді саджанці з'явилися також у парку пам'яті та примирення, у сквері по вулиці Савченка та в парку Хмельницького. Дерева 10 видів будуть потім взяти на баланс нашого підприємства і будуть отримувати регулярний догляд. Загалом по місту Дніпро проходить акція в 5 парках. Ми садимо більше 200 дерев і там майже 300 дерев. Проєкт озеленення планети – це проєкт, який об'єднує країни по всьому світу у меті висадити 100 мільйонів дерев до 2030 року. Тож приєднується не лише Дніпро, а й всі регіони України. А також багато різних країн – це і Молдова, і Польща, і Словакія, Канада. Рекорд вакцинації. В Україні за минулий тиждень вже понад 1 700 000 людей щепились від коронавірусу. Такі цифри повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Це більше, ніж за весь червень, наголосив очільник МОЗ Віктор Ляшко. З початку вакцинальної кампанії імунізувалися вже майже 18 мільйонів українців. З них 10 мільйонів отримали бодай одне щеплення. Ці темпи вакцинації в Україні вже приносять перші позитивні результати. Шостий день поспіль рівень госпіталізації в Україні перебуває на плато після більш ніж трьохмісячного зростання. Завдяки вакцинації за останній тиждень вдалося врятувати 1238 життів. Проте хочу наголосити, що зараз не час розслаблятись, і це лише перші позитивні ефекти, які вдалося досягти. Поки колективного імунітету в українців немає, статистика захворілих на ковід невпинно росте. Зокрема, за минулу добу в Україні майже 14 тисяч нових ковід-хворих, з них 905 дітей. Найбільше заражених у Львівській, Харківській, Одеській та Запорізькій областях. На Дніпропетровщині – 867 нових випадків корони. Найбільше недужих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові та Новомосковську. Тим часом, впродовж останнього тижня в Україні щодоби госпіталізували від 3 до 5 тисяч людей. Наразі в Україні зайняті майже 69% ліжок із киснем, повідомляють у МОЗ. На Дніпропетровщині тим часом в обласній лікарні імені Мечникова з 220 ковідних ліжок вільні лише 30. На сьогодні у нас 202 пацієнта, з них 35 в реанімації вкрай важких та критичних. Вони дихають киснем і за останню ніч майже 3 тонни кисню пішло на підтримку цих пацієнтів. У нас не помер жодний вакцинований пацієнт, а все у нас пройшло тільки 8 пацієнтів, які казали, що вони вакциновані. Водночас у Центрі екстреної меддопомоги констатують, наразі найбільше навантаження на швидку за часи незалежності України. У закладі зазначають, у середньому щодоби по регіону бригади виїжджають на 2,5 тисячі адрес. Понад 13% із цих викликів, а це 300-340 дзвінків – ковідні випадки. Протягом жовтня 18 хворих в результаті COVID-19 померли на етапі дошпитальної екстреної медичної допомоги. 9 хворих померли в автомобілі швидкої медичної допомоги під час транспортування, 6 – до прибуття бригади, 3 – в присутності бригади на місці виклику. Ще раз наголошую, жодна з 18 осіб не була вакцинована. Всесвітня організація охорони здоров'я передала медикам Дніпропетровської області 2 автобуси. Їх планують використовувати для вакцинації людей у віддалених населених пунктах Павлоградського та Криворізького районів. Подробиці далі. Новенькі, чистенькі та з нульовим пробігом. Сьогодні два центри первинної меддопомоги Дніпропетровщини урочисто отримали ключі від автобусів. Новий автобус, люба нова машина хороша. Ну, в принципі, для перевозки людей, ну, я думаю, удобно буде тут
39 без пасажирського. 10 років Микола працює в центрі сімейної медицини Кривого Рогу. Останнім часом на легковому авто возить лікарів щепити маломобільних людей. Часом дистанція до сотні кілометрів. Та ж і ситуація в Павлограді. Люди живуть віддалено від центрів вакцинації, тож до них медикам доводиться приїздити. Наприклад, на якесь селище під'їхали, буде реклама про те, що буде проходити вакцинація. І буде працювати мобільна бригада, і будемо вакцинувати людей. У Павлограді зі 100 тисяч людей половина вже щеплена. Нові автобуси мають пришвидшити темпи імунізації. Павлоградський район такий дуже немалий, а Криворізький тим паче. Тому саме вибрані ці райони. Потім я ще хочу наголосити, ми ж будемо цими автобусами, можна буде вакцинувати такі робочі колективи. А ви ж розумієте, що Павлоград вугілля. Це по-перше. По-друге, скільки у нас ГОКів та інших, скажімо так, підприємств великих саме в Криворізькому районі. Автобуси Дніпропетровщина отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я вперше. Якій області передати технічне забезпечення, визначили в МОЗ України. Першою метою вакцинації, наразі з чим Україна продовжує над чим працювати, це захист похилого населення, медичних працівників і людей з супутніми захворюваннями. І саме для підвищення рівня вакцинації серед цих груп. Дніпропетровська область очікує ще одну партію автобусів від ВООЗ. Якому району пощастить цього разу, мають визначити найближчим часом. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Більш ніж сотня водіїв автобусів звільнилась у Дніпрі за 2 тижні червоної зони. Вони не витримують скандалів і навіть бійок із пасажирами через карантинні обмеження. У транспортному департаменті міськради кажуть, у таких випадках краще викликати поліцію. Тим часом містом продовжують курсувати 6 бригад, у складі яких правоохоронці та фахівці Держпродспоживслужби. Вони перевіряють дотримання правил карантину. За 2 тижні склали 27 протоколів на пасажирів без масок та 4 на водіїв за перевезення пасажирів не по місцях. Якщо ситуація з ковідом у Дніпрі погіршиться, то до транспорту пускатимуть лише із зеленими сертифікатами. За прикладом столиці, дніпровські чиновники вже збирають необхідні документи для впровадження такого проїзду. Контролюватимуть наявність сертифікатів поліціянти. Вони і штрафуватимуть порушників. Зараз ми розглядаємо можливість запровадження також перевезень за справкою від сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар може надати справку, що людина має або якісь протипоказання, або вона щойно перехворіла і вона не може вакцинуватися. Її називали найбільш розбитою дорогою Дніпропетровщини. Тепер не будуть. В Обухівці відремонтували 12 із 18 кілометрів траси, яка з'єднує Дніпро із трасою Н-31, що йде на Київ. У 2022-му обіцяють зробити ще 6. Тут завжди великий трафік автівок. Останні 30 років капітальних ремонтів на трасі не проводили. 1,5 місяці тому в Обухівку зайшла техніка і розпочались роботи. Ремонт ділянки дороги, яка пролягає через селище, державним коштом. Вартість – майже 300 мільйонів гривень. Це зараз автівки їдуть Обухівкою повільно, бо комунальники ремонтують дорогу. Зазвичай рухаються цим шляхом до 100 кілометрів на годину, кажуть місцеві. Коли тут були ями від гуркоту машин, розповідає продавчина Юля, вночі не заснеш, на роботі не попрацюєш. Чути було, вібрація йшла в домах, ми рядом тут живемо, і магазин трясся весь. То зараз, звісно, як по маслу буде дорога. Обухівка – селище курортне. Люди їздять цією дорогою на бази відпочинку. На день до 5000 машин. Останні роки від дороги була лише назва, кажуть місцеві. Навіть влаштували ритуал поховання, поставили вінки в ями. Ямочні ремонти проходили, але це не ті роботи, які задовольняли наші потреби. Ямочні ремонти, ви розумієте, це тільки на півроку, до перших дощів, до перших морозів, і ями знову появляються. Громада Обухівки стукала в усі двері і до обласних депутатів. Зверталась і до президента писала, нарешті людей почули. І ось вже 12 із 18 кілометрів шляху майже завершені. Сьогодні ми вже майже закінчимо, вирівнюючи шар асфальтобетону. У цьому стані дорога перезимує. І ще у нас додатково буде укладання 5 сантиметрів верхнього шару щебенно-масичного матеріалу. Ще 6 кілометрів мають відремонтувати в 2022-му. У службі автомобільних доріг кажуть, покриття витримає транспортне навантаження взимку. Наступного року його укріплять ще більше. Тож дорога має служити жителям Обухівки та автомобілістам, що рухаються із Дніпра в київському напрямку наступні 10 років. Такий срок експлуатації гарантують підрядники. Зараз
зараз ми все це робимо асфальтобетонними сумішами, товщина шару яких від 10 до 12 сантиметрів, це все йде з завода. Та для Обухівки це не єдиний важливий проєкт. За останні 7 років тут відремонтували 25 кілометрів місцевих доріг, звели 2 дитсадки, один з яких визнали кращим в Україні, 28 спортмайданчиків та 3 футбольні поля. Дітські площадки, все загорожено біля школ. Є з дітям де погуляти, де покататися, де порозвікатися. У планах будівництво дороги, яка поєднала Обухівку з Миколаївкою, яка нещодавно приєдналась до громади. Землю під будівництво шляху вже відвели. На черзі пошук фінансів. Олександр Тушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один зупинковий комплекс у Дніпрі. Його облаштували на вулиці Ближній, поблизу 4-ї лікарні житломасиву «Західний». Це вже 10-та обладнана зупинка у Дніпрі цьогоріч. Зокрема, вони з'явилися на проспекті Героїв, Богдана Хмельницького, Сергія Нігояна. До кінця 2021 року планують зробити ще зо 20 зупинок. Коштує один такий комплекс приблизно 300 тисяч гривень. Загалом за останні 3 роки у Дніпрі їх встановили приблизно 170 коштом міським та меценатів. У планах міськради поступово замінити у Дніпрі всі зупинки на сучасні. Сама конструкція обладна LED освітленням, боки та заднє – це загартоване скло, далі лави, що стосується благоустрою безпеки – це стовпчики, це тактильна плитка, це підняття платформи за нормами і правилами на нормативну висоту 20 сантиметрів. Представте, зима, літо, жара, а зима – снігопад, а дощі. Звісно, удобно буде. Вакцинуються горілкою, підпалюють себе та роздягаються посеред вулиці. Усе заради мільйонних переглядів. Соцмережа TikTok набирає все більшу популярність. Її переважна аудиторія – діти та підлітки. Найбільше переглядів збирають відео з екстремальним, а подекуди навіть небезпечним контентом. Психологи пояснюють це явище бажанням людини відчути нові емоції, при цьому залишаючись у безпеці. Проте деякі глядачі починають копіювати своїх веб-кумірів, нерідко наражаючи себе на небезпеку. Зараз, на жаль, нові герої, нові персонажі, відеоблогери, пранкери, так, зірки Тік-Току – це прикмети часу. Якщо ви спілкуєтеся зі своїми дітьми, там, які мають кумирів, там, пранкерів або відеоблогерів, просто кажіть їм, що, дійсно, по-перше, вчиняй з іншими людьми так само, як хочеш, щоб вчиняли з тобою, от як би ти почувався після такого розіграшу, так? Дійсно. А по-друге, забороняти не можна, бо підлітки не сприймають заборону і слово «не можна» взагалі, так само, як і діти. Але просто зважуй якісь можливості і консультуйся з дорослими, якщо хочеш повторити щось небезпечне або екстремальне. Більш ніж сотня стрижок за добу в режимі нон-стоп. Такий рекорд встановив барбер із Дніпра. Протягом 24 годин Азамат Рахматулаєв безперервно стриг хлопчиків та чоловіків. Раніше ні в регіоні, ні в Україні ніхто схожого не робив. Виручив барбер майже 30 тисяч гривень. Каже, усі гроші спрямує на благодійність. Як це було, бачила Лада Донець. Робота дніпровського барбера не вщухатиме цілу добу. 29-річний Азамат Рахматулаєв без перерв, проте із запалом іде до своєї дитячої мрії – стати барбером-рекордсменом. За перші 3 години майже 20 відвідувачів. Усталості поки що не чувствую. Я думаю, усталості у мене прийде після 12-ї ночі, але я сподіваюся, що у мене буде друге дихання. Ідея стати рекордсменом України народила ще в дитинстві, розповідає чоловік. Коли його рідний брат почав стригти, надихнувся Язамат. У ремеслі амбітний майстер із 14 років. Це вже більш ніж половина його життя. За цей час сотні постійних клієнтів. Стрижеться як 3 роки у дніпровського барбера і Дмитро Бузовський. У продуктивну добу він за списком 18-й. У мене є мої майстри хороші в Києві, але вони стригуть час. Він, як бачите, 15-20 хвилин і... Я дуже доволен. Зазвичай чоловіча стрижка триває 45 хвилин – годину. Для рекорду треба було зменшити час щонайменше вдвічі. Останній місяць барбер провів у тренуваннях. Практикувався на знайомих. Спочатку підтинав за 20 хвилин, далі – за 15. Азамат опережає свій графік. Він старається стричь ще швидше, і ми вже брали додаткових людей.
Повний список відвідувачів на день X сформували заздалегідь. Всього записалося 87 клієнтів. Усім загодя телефонували, а за кілька годин надсилали ще й смс-нагадування. Долучилися до марафону і постійні відвідувачі, і друзі, і просто бажаючи підтримати добру справу. Люблю підтримувати своїх друзів, тому участвував в акції. Кожну стрижку фіксували та надсилали на перевірку координаторці із книги рекордів України. Оцінка за кількістю послуг. Посилаємо фото до класного дня і фото після. І вона все фіксує. Не вщухала робота ні вночі, ні наступного дня. Але все не дарма. За лічені секунди Азамат Рахматулаєв стане всеукраїнським рекордсменом. Підтримка команди – запорука успіху, ділиться Азамат. Досі не вірить, що мрію втілив у реальність. Впродовж цієї доби було встановлено рекорд в категорії марафони. Це тобто одна людина протягом цілої доби робила услуги зачісок та стрижок голови або бороди. Всього було обслуговано 115 клієнтів. Подібних рекордів не було раніше ні у Дніпрі, ні в Україні. Но на самом деле это вообще не то, то что я представлял. Это намного больше, когда ты многие года думаешь, мечтаешь, стремишься к этому, и этот день наступает. Протягом марафону Азамат виручив майже 30 тисяч гривень. Каже, усі гроші підуть на благодійність у дитячі будинки та будинки матері дитини. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Героями повернулися додому юні дніпровські хокеїсти. На турнірі в Богуславі гравці хокейного клубу «Ягуар» виграли відкритий кубок Київської області. На льодовій арені юнаки і дівчата провели 9 ігор без поразок. А за підсумками турніру команда отримала грошовий приз у 10 тисяч гривень. Його хокеїсти передали своєму тренеру Володимиру Волошину, який зараз перебуває в лікарні. Про жест доброчинності наш В'ячеслав Куліш у наступному сюжеті. Заради тренера. Під таким девізом на хокейній арені у Богуславі билися юні гравці дніпровського хокейного клубу «Ягуар». Їхали на турнір тільки за перемогою, кажуть восьмирічні хокеїсти. Ми боролись за гроші, щоб його вилічити. Ми пройшли всі команди і за нього. Ми з командою вирішили. То, що виграшний денежний приз 10 тисяч, ми дадемо нашому тренеру на реабілітацію. На рівні із хлопчиками в команді «Ягуар» і п'ятеро дівчат. Одна з них – нападниця Ілона Турубара. Виграли, емоції прикольні. 10 тисяч заробили. Там побіду ми посвятили, тому що він зараз в лікарні, йому важливіше це все. Свідками успіху юних хокеїстів на престижному турнірі стали і їхні батьки. Їх переповнюють емоції. Зізнаються, малеча чимдуж намагалися не підвести свого тренера Володимира Волошина, який нині відновлюється в лікарні після операції. Виграємо ми, не виграємо, ми не знали, який буде результат. Але діти настраювалися ізначально на те, щоб побідити і допомогти своєму тренеру, своєю грою. Принести якісь положительні емоції. Коли я сказала, що буде нас дивитися Володимир Васильович, він сказав: «Мама, я буду дуже намагатися грати краще і старатися бути гарним гравцем у команді і не підвести тренера». На відкритому кубку Київської області команда із Дніпра зіграла 9 поєдинків, у яких здобула 7 перемог та 2 нічиї. У ворота своїх суперників хокеїсти закинули 23 шайби і лише 2 пропустили. Перед кожним матчем тренер говорив, надіжно відіграти в обороні. Ну і після оборони переходити в атаку, так і виграли всі матчі. Вони виходили, сказали, ми грали за нашого тренера, це ми все для нього робили. Вони довольні. Наразі юні хокеїсти на льодовій арені займаються тимчасово під керівництвом іншого наставника. Та сподіваються на швидке повернення свого тренера Володимира Волошина. Цьому сприятимуть увага та небайдужість вихованців. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Інформація наостанок. За останні 4 дні в додатку «Дія» українці згенерували 1 000 000 сертифікатів про вакцинацію. Загалом, за інформацією Мінцифри, електронний документ про щеплення вже отримали 5 мільйонів людей. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим і будьте завжди поза зоною для будь-яких проблем та неприємностей.